Бабине літо. Його так чекали закарпатці. Після тривалих дощів сонячним дням раділи всі. Та радіти теплим дням залишилось недовго, кажуть синоптики. Потрошки бабине літо буде уходити в нас. Найближчі ще два дні погода області буде визначатись виступом антициклону, але поступово потім буде переходити в луговину північного циклону. Понеділок і вівторок у нас без опадів, у середу місцями очікуємо невеликий дощ. Мінімальні температури з понеділка по середу 4-9 тепла, в день сьогодні і завтра 14-19 тепла, в горах місцями 8-13 тепла, у середу трошки зниження температури, в день до 11-16 тепла. Друга половина тижня обіцяє бути без опадів, дощитиме тільки у суботу, однак температура повітря знизиться в рази. Мінімальні температури на ніч четвер 0,5 тепла, а вже в п'ятницю очікуємо 0,5 морозу по всій території. А субота, неділя знову трошки підвищиться до 3,8 тепла. Максимальні температури іще будуть знижуватись до 7-12 тепла з четверга по неділю. А ще жителям області варто бути пильними. Вночі та вранці по області буде туман.